Ми працюємо, наше комунальне підприємство працює в повному обсязі. Ми ремонтуємо, відновлюємо оселі харків'ян, відновлюємо розтрощені тепломережі, мережі водопостачання, електромережі, бо Харків повинен жити і повинен працювати. Хочу сказати, що стосовно вуличного освітлення, так, знаєте, люди не бачили вуличного освітлення десь більше року. І ці емоції, які були, коли ми включили вуличне освітлення, це, знаєте, не передати словами, це емоції. І багато харків'ян виходили на вулиці і любувалися вуличним освітленням. Ми будемо продовжувати освітлення міста нашого, будемо розширювати географію освітлення міста Харкова. Тому Харків повинен жити, Харків повинен працювати.